Что, пошли вниз? Я хочу выпить кофе, в принципе. Специфіка кафе, да? Так. У нас таке все об'єднання острого, солодкого, фруктів, пресного. Давайте спробуємо. Раз. Львівський і корицей, так? У нас питання буде ваш офіціант. Десерт, можливо, бажаєте? Дякую. Ну, прийдеться все пройти. І тут. Господь до всіх благословен.
Дякую.